Музичні вітальні художнього музею імені Василя Верещагіна відбулось засідання Пушкінського клубу, присвячене пам'яті керівника літературного об'єднання «Заря» поета Юрія Гросмана. Юрій Гросман народився в 1935 році в Санкт-Петербурзі, але ще з дитинства під час евакуації потрапив до Миколаєва. Тут і провів більшість свого життя, працюючи інженером. Вшанувати особистість та поетичний доробок автора зібралися родичі, знайомі, колеги, учасники різних творчих об'єднань. Довге время работал на заводе «Заря», більше 50 лет, і 35 лет он вел літературне об'єднання «Заря». 5 поетичних збірок автора розказують читачеві про звичайні, але важливі речі – дружбу і взаємопорозуміння. Посвящає свої стихи не тільки горожанам, він говорить про производственниках, які працювали з ним. В 5-й книгі у нього дуже освещається тема єврейського народу, тому що він хорошо, у нього ясна це психологія, він хорошо знав бит єврейського народу. Зачитували невипадкові вірші Юрія Гросмана. Благодарен Юрию Гросману, поэту, к руководителю «Лито Заря», что взрастил молодое поколение. Поэт Наталья Зубарева, это поэт Наталья Инютина, это поэт Александр Филатов, Валерий Болгаренко, которые на протяжении многих лет сотрудничали с Юрием Гросманом, давали много концертов. Багато років Олександр Сичов пише музику на слова автора. На зустрічі презентували диск із 12 творами поета, а глядачам запропонували переглянути виставу, яку підготував театр слова «Дарунок неба». І понеслось! Захвати, воїни, воїни! І всі друг другом стали недовольні. Уничтожають всі собі подобних в колізіях воєнних, хоч і пробних. Ознайомившись із творчою спадщиною Юрія Гросмана, кожен читач зможе зрозуміти – задум автора відповідає його прізвищу – «Велика людина». Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.